Росіяни тим часом знову розповідають про зброю, аналогів нет. Тепер нібито вироблятимуть реактивний ударний дрон і навіть назву вигадали у своєму пропагандистському стилі. Чому це знову просто російські лякалки і хизування? Ростислав Сосоєв зібрав коментарі українських експертів. Що криється за гучною назвою «Ястреб»? Достоменно невідомо. Верифікованих фото або відео цього дрона у відкритих перевірених джерелах немає, а є лише повідомлення російських пропагандистів. Я коли почув, побачив перше це таке повідомлення, я просто махнув рукою, тому що це так не може бути. Це неможливо, це не серйозно. А повідомлення наступні. Економ-версію «Шахеда» начебто розробляє конструкторське бюро із назвою «Стратим». Це ім'я міфічного птаха. У бюро кажуть, що вже перейшли до випробувань прототипу, а перший реальний зразок з'явиться в цьому році. Вони хочуть їх запускати з окупованих територій тимчасово десь всередину нашої країни. Тим самим замінити більш коштовний шахет. Адже ми знаємо, що шахет по такій оціночній вартості коштує більше 100 тисяч доларів. Росзмі пишуть, що швидкість бюджетного аналога залежить від двигуна. Внутрішнього згоряння розгонятиме дрон до 300, реактивний – до 700 кілометрів на годину. Дальність ураження цілей – 350 кілометрів, бойова частина – 16 кілограмів, загальна маса безпілотника – 45. Новий дрон начебто стійкий до радіоелектронної боротьби та наводиться на ціль за допомогою системи так званого машинного зору. Вони хочуть сказати, що в цьому яструбі поєднана система наведення звичайного FPV-дрона. І в той же час у них є така система наведення, як у Шахеда. Це не поєднуємо неможливі речі, а в сукупності з зменшенням ціни це взагалі просто абсурд. Систему машинного зору для дронів умовно можна порівняти з автофокусом у смартфоні. Це так, як наводиться Х-101 і так, як наводиться Storm Shadow. Вся ця апаратура, вона ще значно підвищить вартість цього дрона. А ще росіяни лякають, що у дешевий дрон запхнуть реактивний двигун. Та його ворог не виробляє, вартість китайських – десятки тисяч доларів. Двигунів нема. Бойова частина 16 кілограмів, при тому, що апарат загалом невеликий. Швидкість обіцяють величезну. Це потребує великої кількості палива. Тобто, якщо взяти всі параметри по сукупності, то навряд чи їм вдасться це реалізувати. Бойконом версія виходить занадто дорогою. Та й заява росіян, що «Ястреб» має стати приманкою для української системи ППО, є непереконливими, кажуть наші експерти. Із «Ястребами» впораються наші нові системи з ракетами «Гідра». Ростислав Сосоєв, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».